Что такое торнадо сегодня? Да? А почему вообще это дело? Я знаю, что вы занимались этим, и вы знаете следственные материалы. Расскажите. Я взагалі займалася добровольчим батальйоном МВС. Але я не буду зараз про це, питання інше. Коли були арештовані командири торнадо, у них були вилучені мобільні телефони. В мобільних телефонах виявилося просто страшне відео. Насправді страшне відео, яке зараз є в матеріалах справи. Це відео різних сексуальних оргій, зґвалтувань. Причому навіть скажу, що там були навіть немовлята. Я так розумію, що матір з цим немовлям примушувала це робити під загрозою смерті її дитини. Там були зґвалтування неповнолітніх дівчаток. Ви розумієте, це тварини, це не люди. Будовська Наталя Павловна, що вони творять? Майдан для чого був? Я обикновенна мама, син, який пройшов Майдан, муж, який... Ні, мій син був в торнадо, і мій муж був в торнадо. Вони нічого плохого не робили. І ті пацани самі добрі. І люди говорили, щоб вони оттуда не уходили. А вони зараз вруть. У них вже руки по локоть в крові, сволочі вони, щоб вони здохли. Я не могу, ми не успіли подойти сьогодні. Скорость не приехали, двух даже ребят сразу забрали. Красавчик впереди, блин. Спасибо, что сейчас отпустили, понимаете? Откатали их пальцы, сфотографировали. Один из них участник боевых действий. Что они творят? Мы не имеем права здесь ходить, статья 36-я. А 5-я статья Конституции. Основным на сием влады и народ, что они творят? Что они робят? Будь они прокляты. Скоты вонючие, твари. Стоял, чтобы вся бандитская влада...